Що 10 хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно. Інформація про вручення підозри. Про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у трьох. Добрий вечір. В ефірі програма «Тиса Лайф». Мене звати Нелі Янчук. І наступні 26 хвилин ми говоритимемо про туризм Закарпаття. Напередодні Дня міста ми вирішили вчергове розказати і показати, як розвивається Ужгород, які проблеми долає у цій сфері. І наш гість сьогодні – Денис Ман, директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Не вперше ви вже в нашій студії, і кожного разу ми підсумовуємо літній, зимній період. От, власне, давайте із останнього інформаційного, першого інформаційного приводу сьогодні була сесія обласної ради. Чи були там прийняті проекти, власне, корисні для туризму Закарпаття? Ну, якось так складається останнім часом, що майже на кожній сесії ми приймаємо або зміни до програми туризму для того, щоб максимально ефективно виконувати заходи даної програми, або якісь дотичні до нашої програми стратегічні моменти, які дозволять її зреалізувати більш ефективно. Ну, зокрема, сьогодні, вперше цього року, ми змінювали трошки програму розвитку туризму в частині виконавців. Ми їх, власне, збільшили до ще плюс двох, ми з вами традиційно говоримо про туристичні стоянки. І це сьогодні... для паркування автобусів і так, абсолютно. Туристичних. І сьогодні ми розширили виконавців до управління капітального будівництва, яке в нас в адміністрації відповідає, власне, за будівництво, і до управління лісового мисливського господарства, тому що другі цю роботу і так роблять, але для того, щоб ці стоянки були максимально продуктивними, ефективними, щоб вони відповідали якимось стандартам, ми вирішили, аби це управління було виконавцями нашої програми. Ну і дві конкретні стоянки з тих чотирьох, які ми анонсували цього року, має з'явитися одна об'їзна міста Ужгорода. Це допоможе трошки розвантажити і тих водіїв, які стоять дуже часто, на превеликий жаль, до кордону з Словаччиною на дорозі. Там буде можливість відпочити, трошки похарчуватися, напевно, на тій стоянці і, знову ж таки, насолодитися нашою природою, відпочинком, а не просто в машині. Це перша частина. І друга частина, ми нарешті починаємо зреалізовувати концепцію розвитку Ужанської долини, і на в'їзд в село Невицьке з'явиться арка, яка буде дуже схожа до Невицького замку, і на стратегію там буде туристична велостоянка з електронним інфобоксом. То перший етап буде втілений зараз, власне, ще у вересні, максимально до початку жовтня, в залежності від того, як буде сприяти цьому погода. А другий етап з велодоріжкою вздовж Ужанської долини від міста Ужгорода, і ми дуже хотіли б, щоб це було до кордону з Львівською областю, буде зреалізовано до кінця дії програми, тобто до 2020 року, тому що там трошки більші кошти, ніж ми сьогодні маємо. Ви сказали про два місця для паркування, так? Ще два ми чекаємо, я так розумію. Чи вони в планах тільки? Анонсувалося 4. Так, має бути завершена стоянка біля водоспаду Шипіт. Там сьогодні колосальна кількість туристів, і справедливо, щоб ми нарешті дали можливість там так само, як вело, так автостоянки відбутися як такий. І четверта – це в селі Колочава велостоянка. Там буде туристично-інформаційний центр, і так само там велика кількість, зокрема, чеських туристів вже на етапі завершення, і там ми їх до кінця цього року маємо відкрити. Ну, давайте до літнього туристичного сезону. Скільки туристів приїхало до нас на Закарпаття? Чи прибутковим був цей літній сезон? Ви знаєте, дуже важко рахувати цифри у літній сезон в Закарпатській області, тому що здебільшого у нас сільський туризм якраз переважає влітку, і більшість готелів і так зайнятих, і в нас, відповідно, десь приблизно на одному рівні тримається туристичний збір, хоча є на 30% порівняно з попереднім роком покращення, але дійсно велика кількість, ну от, порахувати туристів, якщо вони в сільському туризмі, сьогодні неможливо.
Але сезон був дуже вдалим, надзвичайно вдалим. Ми це бачили як по гуцульській бринзі, так по Насиневир Трембіти кличуть. По ясно, що це великі фестивалі і велике скупчення туристів, і там ми їх бачимо масово. Але якщо б ви в серпні чи в липні хотіли замовити собі, наприклад, чани, чи на вікенди десь поїхати з родиною, то знайти вільні бази надзвичайно було важко. Ну, а ця кількість, вона переросла в якість? Скільки ми отримали туристичного збору? Ну, за, власне, цей рік ми маємо 1,8-1,9 мільйонів майже за 8 місяців. Скажу, що на початку дії цієї програми стільки ми збирали за цілий рік. Тобто ми ще маємо вересень, жовтень, листопад та грудень. І традиційно листопад та грудень для нас є дуже плідним у питанні туристичного збору. Ну, зимовий туризм, він більш організований і здебільшого якраз лижні бази і готелі заповнені саме в ці місяці. Ну і до коштів. Туристів стає все більше. Відповідно, за рахунок туристичного збору маємо багатіти і ми, місцеві громади. От власники турбаз, туристичні агентства, екскурсоводи, зрештою, вони відповідають. Реально сплачують податки. Ну, туристичний збір, напевно, єдиний показник, по якому ми можемо оцінювати, що відбувається в галузі, але говорити про те, що він є об'єктивним, дуже складно. Чому? Тому що доходи від туризму – це ну, якийсь мультиплікативний ефект, і ми його відчуваємо як в торгівлі звичайній, так в торгівлі сувенірами, так в транспорті. І якщо все це докупи зібрати, то я думаю, якщо б ми могли вивести частку ВВП чисто від туристів, якщо б це було дійсно реально, то ми побачили не 2-3% ВВП так, області, а ми бачили набагато більше, можливо, 4-5 частину від всього ВВП. А що стосується сплати податків, то скажу знову ж таки, законодавство сьогодні в галузі туризму досить просте і воно досить сприятливе для розвитку сільського туризму, де не потрібно сплачувати податків, якщо ти одночасно у себе вдома можеш приймати до 30 гостей в частині дерегуляції це було дозволено, раніше це було до 10 місць. Ну і, власне, це те, про що я говорив, що ми там не маємо можливості ні бачити статистику реальну, яка відбувається, ні ми не бачимо навіть по туристичному збору. Але скажу, що було б і десь ми за останні 2 роки намагаємося повернути довіру туристичного бізнесу. Було б добре, якщо дійсно все було ну, хоча б ближче до того, що відбувається, ніж є на сьогодні. Ну і разом з тим ми добре розуміємо, що в нас ще не все так гаразд із інфраструктурою, що ми могли вимагати у всіх сплачувати податки. Ми свою функцію, свою задачу виконуємо. 2 останніх роки ми в першу чергу робимо дороги до основних туристичних зон, і це, напевно, перше і основне, що ми можемо зробити. Зараз ми поговоримо ще про цю ланку, але аби завершити першу, от скажіть, будь ласка, яку роботу над помилками зробилося за цей літній період? І що, власне, буде, яка робота буде здійснювати в осінній період, це ну майже неактивний, так скажімо так, туристичний період. Що робити тоді? І які помилки будемо виправляти до літнього сезону 2018? Складно говорити про те, що осінній період у нас спокійний, поза як зараз проходить тиждень туризму для Закарпаття, і в нас такий хороший сплеск подій. Я б хотів відмітити дуже якісну подію платформа рестораторів, яка нещодавно відбулася в місті Хусті, яка зібрала рестораторів і навіть деяких готельєрів з Закарпатської області. Було презентовано цілий ряд проблемних питань для галузі туризму. І цікаво те, що організовувався і самоорганізовувався бізнес. Це перша частина. Друга, у нас нарешті активізувалася робота регіональної туристичної організації. Це те, до чого весь світ іде, до саморегулювання в туризмі. Сьогодні у нас, завтра, точніше, туристична виставка найбільша, напевно, свого роду і свого плану в Україні, такого, коли влада її організовує, яка є соціальним продуктом. До кінця вересня в нас ще одразу кілька подій і навіть фестивалів відбудеться. Тобто говорити про те, що в нас осінь спокійна, дуже важко. Що стосується помилок, то я погоджуюся, що вони є, але ми над ними завжди і постійно працюємо, і основна робота ведеться завжди в напрямку покращення якості, тобто десь в інформаційному плані якості.
певно, десь в якійсь частині в організації інформаційних і промоматеріалів. Ми багато говорили про те, що у нас здебільшого українською мовою промоматеріали. Ми нарешті почали робити якісні англомовні матеріали. Продублювали, так? Так, абсолютно вірно. Тобто, ну, це важливий шматок роботи, який ми, напевно, розуміємо, що треба робити. Ну, а я нагадую нашим телеглядачам, що ми сьогодні говоримо про туристичне Закарпаття і працюємо в прямому ефірі, тож ви можете задати своє питання і за телефонами, які ви бачите на своєму екрані, і на офіційній сторінці нашої програми. От, пане Денис, про транспортну доступність давайте поговоримо. Це те, що першочергово випливає в темі проблем туристичного Закарпаття. Про зупинки для паркування, місця для паркування ви сказали, їх роблять, і це не може не тішити, а от саме дороги до туристичних зон уже щось зроблено і щось планується. До прикладу, я знаю, що планується зробити дорогу до Говерли, так? Це одна із таких наших найбільш популяризованих, так, місць відпочинку. Що зробили, що плануєте? Ну, нам дуже часто івано-франківчани минулого року закидали, що до кордону Закарпатської області вони зробили капітальний ремонт дороги, що нам пора би вже задуматися і зробити дорогу далі в сторону Закарпаття через Рахівський район. То ми цю роботу почали робити і з'єднали з місця, де вони закінчили, продовжили в сторону, власне, дорогу Мукачево-Рогатин, в сторону до Мукачева. І скільки цього року вдасться зробити, невідомо. В планах, щоб це було як мінімум до Солотвина, а це досить велика кількість і роботи, і коштів з державного бюджету, які частково вже виділені, частково ще мають надійти. Скільки коштів виділено вже? Дороги? Я по цьому питанню, по конкретно цій дорозі, не зможу вам сказати, бо там займається інший департамент, я можу по іншій дорозі сказати, зокрема, дорога Турі-Ремети-Лумшори, це ще одна наша туристична зона, там понад 10 мільйонів, частково за перевиконання по митниці, частково за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Ще одна туристична дорога, це дорога, яка зв'язує Перечинський та Свалявський райони, це Оленівський перевал, там теж близько 10 мільйонів цього року мають бути використані, і там роботи тривають і мають бути завершені до кінця цього року. В районі Рахівського району ще є цілий ряд доріг, в тому числі і та, про яку ви сказали, дійсно договорила сьогодні величезна кількість туристів, і буде правильно, якщо ми цю дорогу зробимо. В пріоритеті залишаються дороги до туристичних зон, і на наступний рік по фінансуванню у нас вже буде дорожній фонд, і сподіваємося, що коштів буде більше, вони будуть акумульовані на місцях, зокрема і на органах місцевого самоврядування, вони так само будуть брати в цьому участь. Мукачево-Рогатин – це дорога, яка по тендеру була оголошена на 2 мільярди гривень. Ну, кошти поступають траншами, тому кажу, не готовий сказати, яка на сьогоднішній день є сума, але кажу ще раз, вона має бути зроблена повністю капітально до міста Мукачево, до моменту, поки вона закінчиться. І так само у нас є трохи проблемних ділянок на дорозі Київ-Чоп, яка теж має бути зроблена за рахунок державного бюджету. Ну, а залізничне сполучення, от чи планується збільшення потягів до Закарпатської області? Літній сезон нам показав, що проблеми є, і вони досить такі значні, там і відсутні скидки в сполученні і так далі. Що робиться в цьому напрямку? Вперше, напевно, Мінекономіки подивилися на цю проблему трошки комплексно, і в серпні цього року в місті Львові відбулася конференція, яку організовував департамент туризму і курортів цього міністерства із залученням фахівця від Укрзалізниці, який розповів про те, які потяги будуть відкриті в тому числі і в сторону Закарпаття. Я досить ясно дав зрозуміти і чітко окреслив ті проблемні питання, які сьогодні є. Зокрема, це відсутність квитків, це маленька кількість на сьогоднішній день вагонів, які їздять у сторону Закарпаття. Це не завжди якісні послуги Укрзалізниці. І було озвучено, що планується в нас рік починається там 1 січня, ми говоримо про зимові, осінні якісь сезони, а в Укрзалізниці він починається з 10 грудня, і перепланування відбувається якраз саме в грудні, і обіцялося Укрзалізницею, що вирішиться питання напрямку Перечин-Березний, один із потягів мають пропустити те, про що зверталася обласна рада, саме через ці два райони. Ми просили збільшити кількість потягів у напрямку на південь України, тому що є велике завантаження через Київ, бо
одеситам, наприклад, які дуже часті гості в Закарпатті, доводиться їхати саме на Київ, а тоді на Ужгород. І виходить, що вони саме перевантажують той напрямок, і дуже часто ми не можемо добратися навіть до своєї столиці. Тому анонсований був потяг Ужгород-Лисичанський, який має з'єднати схід і захід України теж через Україну. Ми просили потяг Ужгород-Чернівці і дали чітке обґрунтування. Нам Укрзалізниця пояснювала, що є пошкоджена колія в Рахівському районі, і ми це бачимо, що там сьогодні навіть не те, що пошкоджена, там дерева ростуть по колії, настільки за останній час вбили, через відсутність руху вбилися там колія. Тому перспективи, якби в цьому напрямку у нас дуже позитивні і дуже хороші, тому що ми не говорили емоціями, ми говорили конкретно цифрами. Яка завантаженість була раніше там, по потягах, які зняли, зокрема Ужгород-Харків, який з'їздить через день, надзвичайно важливий потяг для нас. А він забитий практично повністю, а чомусь Укрзалізниця не говорить про те, що треба дати ще один потяг, щоб це був кожнодневний. Тому проблем тут ще вистачає, але хотілося б вірити, що в грудні і ми побачимо нові потяги, і вже ближче до грудня, скоріше за все, буде ще якась їхня презентація нових маршрутів. Ну і давайте від залізниці до аеросполучення перейдемо. От матеріал, питання вічне нашого аеропорту. Давайте подивимось матеріал, моя колега підготувала його, прошу відео. Тринадцять з половиною мільйонів гривень виділили на Ужгородський аеропорт з обласної скарбниці та фонду регіонального розвитку за півтора року. За цей кошт тут відремонтували злітну смугу і термінал, встановили нову огорожу та закупили деяку спецтехніку. Однак ситуації це не врятувало. Наразі комунальне литовище може приймати тільки чартерні рейси та йти лише в безхмарну погоду. В найкращі ж свої часи литовище приймало до 300 рейсів у рік. За минулий рік ми всього виконали, прийняли 205 рейсів. За цей рік ми прийняли, якщо мені пам'ять не зміняє, десь около 35. Аероперевезення в Україні стрімко набирають популярності. За даними Міністерства інфраструктури України, минулоріч пасажиропотоки через аеропорти України зросли практично на 21%. Але не для закарпатців. Їм, аби куди-небудь полетіти, доводиться користуватись послугами сусідніх аеропортів. Найближчий в Україні – Львівський, за 250 кілометрів від Ужгорода. А також портами словацького Кошице за 100 кілометрів та угорського Дебрецена за 150 кілометрів від обласного центру. За рік такого неповноцінного функціонування Ужгородського аеропорту було написано понад 30 звернень до всіх інстанцій, які можуть посприяти в розв'язанні повітряного інфраструктурного колапсу. У коментарі нашому телеканалу міністр інфраструктури заявив, що альтернативи Ужгородського литовища в області немає, тому це питання піднімають практично на всіх перемовинах з представниками ЄС. Це питання необхідно погоджувати з Брюсселем, тому рішення цієї проблеми займає більше часу, ніж ми очікували. Ми шукаємо шляхи, як отримати сертифікат провайдера не на ціле підприємство «Украерорух», бо це дуже дорого і довго, а на окрему юридичну особу провайдера, яке було створено на базі аеропорту Ужгород. Шанси високі, оскільки EASA готова до діалогу, а міністерством запропоновано декілька варіантів, як розв'язати проблему. На рівні області розв'язати проблему намагались. Дача комунального аеропорту в оренду іноземній компанії врятувала б ситуацію. Звернулися з пропозицією до наших угорських колег, які мають поруч аеропорт Дебрецен, щодо того, щоб ми змогли здати їм в оренду аеропорт. Ми готові їм надати аеропорт в оренду фактично безкоштовно, тобто в рахунок оренди будемо зараховувати всі покращення, які вони покладуть для того, щоб цей аеропорт функціонував, оскільки законодавчо ми не можемо його безкоштовно надати. Однак і цей діалог поки не дав результатів. Як повідомили в прес-службі обласної ради, досі очікують відповідь з-за кордону. Такий варіант відкриє нові можливості для аероруху на Закарпатті. Якщо появиться інвестор, то залюбки буде можливість віддати його в хороші руки для того, з умовами такими, щоб відбувалися вкладання в інфраструктуру аеропорта і безпосередньо, щоб аеропорт, як здається, в оренду, то лише на умові того, що він повинен виконувати функції лише аеропорта. Коли ж Ужгородський аеропорт запрацює повноцінно, поки не беруться сказати ні в одній структурі, до яких ми звертались за коментарями. Однак при наявності відповідних дозволів потенціал литовища дозволить приймати рейси хоч щогодини. Ну, така ситуація з нашим аеропортом поки що, і от блокується
фактично аеророх, як ви думаєте, от відкриття таких шляхів, так, туристів до нас приїде, прилетить більше, і поки що це зменшує їхню кількість, і чи впливає взагалі, ясна річ, що впливає, який вихід, можливо, бачите тоді ви із цієї ситуації? Поки все так заморожено. Безперечно, говорити про те, що аеропорт для нас є стратегічно важливим, потрібно абсолютно на всіх рівнях. Ви почули коментарі тих людей, які сьогодні і відповідають за галузь, і мають право приймати рішення, і десь і позиція депутатів обласних збігається з позиції голови обласної ради, що дійсно добре би віддати ті організації, яка зможе обслуговувати. Ми з року в рік вкладаємо кошти з обласного, так і з державного бюджету. І хотілося б, щоб ми нарешті почали на цьому і від цього відчувати якийсь результат нарешті. Є категорія туристів, яким спокійніше, простіше саме перелітати, ніж їздити. Зокрема, окремі потяги з Києва в Ужгород їдуть 17 годин. Це незручно, це довго, це важко, складно. І знову ж таки, переліт двогодинний – це набагато простіше. Тому дуже хотілося б, щоб така можливість була. За останні 2 місяці відбулася сила селена різного роду нарад за участі різних організацій, зокрема європейської організації, яка має просертифікувати «Украерорух». Сьогодні неможливо виділити тільки Ужгородський аеропорт і сертифікувати лише його. Мова йде про комплексне питання. Кошти мають бути виділені однозначно з державного бюджету. Поки що в проєкті, принаймні, державного бюджету я особисто ще не знайшов статті, яка би підкреслила, що це, можливо, буде з наступного року. Але, наприклад, турецькі авіалінії, які останні звернулися з пропозицією, розглядають Ужгородський аеропорт як цілком хорошу перспективу для них. І я б хотів сказати, що наші закарпатські туроператори бачать позитив у тому, аби співпрацювати з такою країною, як Туреччина, тому що і наші їздять туди відпочивати. Так, значно. Абсолютно. І нам цікаво і корисно, щоб з Європи, Азії так само до нас туристи приїжджали з такого аеропорту, як там Стамбул, наприклад. Тож маємо надію, що скоро до нас туристи будуть так, не тільки приїжджати, але й прилітати. Ну і коротко, тезисно, у нас менше 3 хвилин до кінця ефіру. От питання, яке, власне, наболіло, чи доступні наші туристичні зони, наше Закарпаття загалом для людей з обмеженими можливостями. Зокрема, там замок наш, так, інші туристичні популярні зони. Чи обладнані вони пандусами і чи працюють якось в цьому напрямку? Тішить, що про це говорять всі на всіх рівнях, особливо ті, хто мають право приймати рішення щодо доступності таких об'єктів. Але поки що говорити про те, що всі об'єкти в нас доступні, не приходиться. Більше того, в нас окремі органи виконавчої влади, самоврядування не мають доступу для осіб з обмеженими можливостями. І це, напевно, треба визнати як той негативний елемент, який нам сьогодні треба виправляти. І це одна з задач номер 1. Ми з цією проблемою почали 2017 рік, 3 січня ми зібрали осіб з інвалідністю і почали говорити про те, як зробити об'єкти такі доступними. Ми спілкуємося з керівниками і домовилися протягом цього місяця підбити попередні підсумки і намітити, що ж ми не зробили і що треба зробити і як воно має виглядати. Тому що ДБН і державні стандарти – це одне, а на практиці може бути зовсім трошки інше. Тому в жовтні ми запрошуємо і вас так само до того, аби висвітлювати цей діалог і цей процес. І хотілося б, щоб це питання було не просто на слуху, а щоб воно лягло в основу, напевно, і регіональної стратегії розвитку Закарпатської області до 2020 року, щоб це не було такою проблемою, бо сьогодні навіть місто не завжди є доступним. Абсолютно недоступним, говоримо. Давайте називати так. Речі своїми іменами, бо так. Воно дійсно так і є. Так. Пане Денис, менше хвилини до кінця ефіру. Давайте підсумовуючи, якщо можна так зробити, так, які основні проблеми ви вирішили в цьому році? Я пропоную зустрітися ще раз під ялинку і говорити про це вже конкретно. Я б хотів, напевно, сказати, що ми на рівних ведемо діалог з бізнесом, і бізнес нас уже сьогодні приймає. Ми даємо їм майданчик для презентації як в Україні, так і за кордоном. Цього, напевно, не було так багато, як є зараз. Ми стали 2-3-мовні в туристичній рекламі, і ми до кінця цього року презентуємо як мінімум 3 відеоролики.
ролики про туристичну привабливість Закарпаття. От саме на такій позитивній ноті хочеться закінчити сьогоднішню програму. Я нагадую нашим телеглядачам, ми говорили сьогодні про Закарпаття туристичне. Тож давайте берегти наш край, адже нам у ньому жити. Я дякую, що ви були з нами ці 25 хвилин. До зустрічі в цій студії, в цій вже порі, вже завтра. А ефір продовжать мої колеги з інформаційної програми «Вчасно». До побачення.